Здається, лише вчора артисту кричали біс, дарували квіти і чекали щоразу неперевершеної досконалої гри. Та для нього завіса впала востаннє. 25 липня цього року помер актор Полтавського обласного академічного театру імені Гоголя Юрій Попов. Велика театральна родина осиротіла. Але сім'я тримається тим, що вшановує своїх, згадує пережите миті щасливі і сумні. 13 листопада 2015 року народному артисту України виповнилося б 76 років. Колектив та рідні запросили шанувальників творчості Юрія Васильовича на вечір пам'яті. Театр запалює вогні. Осінь, та, здається, навколо навіть потеплішало. Метушливий, образно кажучи, хлопець День гайнув відпочивати. Натомість елегантний джентльмен Вечір, так уявляю, потирає долоні. Мовляв, ось і я, панове, дочекалися, запрошую. На Юрія Попова знову зійшлися. Так-так, маестро немає з нами, але пам'ять театралів бачить його гру, емоції, щирість, жертовну людяність. Навмисне акцентую на Попова вкотре аншлаг. Слово, погодьтеся, мабуть, магічне для акторів. Заради цього, власне, й живуть. Можна сфальшивити, але чи тоді довірятимеш собі? Вільних місць немає і, розумієш, собі не належиш. Наче крила проростають. Вважаю, гра на сцені – то як підкорити вершину. На піку виснажений, вичавлений, але тріумфуєш. Відбув роль аби як і засвистіли партер та бельєтаж. Вважаю, гра на сцені – то сповідь. Сповідь Попова перед глядачами, зрештою й перед собою, почалася, коли випускник Харківського державного театрального інституту приїхав у Полтаву. Обласному академічному музично-драматичному театру імені Гоголя присвятив понад 50 років. У репертуарі старшина Задорнов із драми «Океан», Андрійко – «Люди в шинелях», Солопій Черевик – «Сорочинський ярмарок», Валєрка – «Людина за бортом», Терешко – «Колобок» із трагікомедії «Трибунал», звичайно ж, Зевс із «Енеїди» та десятки інших цікавих характерних ролей. Колега, теж метр полтавської сцени, заслужений артист України Олександр Зазимко майже півстоліття грав із Юрієм Поповим. Людяний був Юра, порядний і щирий у миру, трагічний і комічний на сцені. Це школа наставника народного артиста СРСР Данила Антоновича, каже колега. І, що важливо для актора, вмів слухати критику і робити висновки, додають друзі. Ми обсуждаємо, він каже, а як ви дивитесь на це? Я свою точку висловлюю, він свою. Дуже приємно згадувати ті вистави, які проходили у Чернеччинському сільському будинку культури, ті вистави, які проходили в Охтирському районному будинку культури, ті прекрасні дні села, на яких він був самим почесним гостем. Є в нас така пісня на Охтирщині «Повертайтесь додому, сини». Але сьогодні він повертається до нас десь із небес, тому що саме Бог дарує нам ту милість і ласку, щоб сьогодні ми приїхали вшанувати його пам'ять. Сенс життя актора, вважаю, у зіграних ролях. Хоча, як на мене, життя – то, власне, теж роль. Головна. Кожна вистава – пошук, шліфування, коли вночі, навіть у ліжку, обдумуєш рухи, інтонації, пози. Батько театральної школи Костянтин Станіславський писав «Перевтілення – вершина акторського ремесла». Більше 40 років Попов грав Мартина Борулю з комедії «Карпенка Карого». До речі, увесь час у незмінному панському вбранні. Друзі наполягали «Юрію Васильовичу, перевдягніть заношений халат». Він погодився. Та, вдягши новий, походив, позітхав і повернув швачкам. «Синок! Синок! Я до ті шкури вилазю, щоб його в люди вивезти. А він там
п'янствує. Пане! Пане! Ти що в очі ліжеш? Корпій, щоб поскупав! А приводити в станову приїхав. Питайте, чи відома, чи вас нема. Та я не знав, що сказати, щоб не лаяли. Та відома, чи вас нема. Та бачиш дома! Що ти не повилазувати? Масштабна, важка, улюблена, а отже вистраждана. Роль Тев'є у п'єсі Григорія Горіна за творами «Шолом Алейхема». Знаю, у кулуарах театру багато дискутували, мовляв, як вдається щоразу грати, мовою артистів, на розрив аорти. Пояснення логічне – безмежна любов до професії. Якби я був багатий, хіба не сказано в писанні і не зубожвільні рука вдаючого, веду до того, що тобою дане до тебе й повернулося. Коротше кажучи, я б половину грошей віддав би тим, що моляться. Половину в сирійський притулок, половину старцям на кладовищі. І лише останню половину взяв би собі. І то не собі, а дочкам на приданне. Віддано і пристрасно митець дбав і про власну родину. За кулісами актор був земною людиною. Працював на дачі, рибалив, мандрував, вдихав всю красу і дивовижу життя. Благодарна Богу за те, що він мені подарив такого мужа. Це чоловік чесний, порядочний, добрий, відзивчивий, в общем, світлий чоловік. А йому я благодарна за те, що він мені подарив полвека жизни, 48 лет мы с ним прожили, что у нас прекрасные две дочки. На сцене он досить різнопланові роли грав. И найголовніше те, що театр був для нього найважливішою частиною життя. І те, що, мабуть, глядачі його люблять. Будував дачу з собственними руками сам один, з фундамента і по кришу. Він дуже любив в землі вирощувати овочі, фрукти, все він в землі любив працювати. Він дуже любив природу. Він взагалі, мені здається, дуже любив людей. І люди його люблять також. Людина непідробної правдоподібності. Цитую Тараса Шевченка про акторів епохи Кобзаря. Народний артист України Юрій Попов із когорти саме таких. А правда однієї людини змусить задуматись про чесність інших. Відтак зробити життя кращим. Дякуємо, дорогий маестро.